Перше, я вдячний кожному нашому воїну, усім нашим захисникам, нашим захисницям, які дали за цей день саме ті новини, які ми очікуємо. Бахмутський напрямок. Молодці воїни. Ми бачимо, як істерична Росія сприймає будь-який наш крок там, всі наші зайняті позиції. Ворог знає, що Україна переможе. Вони це бачать. Вони це відчувають завдяки вашим ударам, воїни. І, зокрема, на Донеччині. Дякую за це. Сьогодні хочу особливо відзначити кілька наших бойових підрозділів. Це 5-та окрема штурмова бригада та 57-та окрема мотопіхотна бригада, які уміло, рішучо та результативно захищають наші позиції, знищують окупантів та, головне, рухаються вперед.